від руданівців з любов'ю. Проект, який присвячений прекрасному почуттю, стартував до Дня Святого Валентина на нашому телеканалі. Флешмоби для великої руданівської родини – це не новина, і було б дуже сумно, якщо б їх просто не було. До 14 лютого я отримав запрошення взяти участь в одному з таких флешмобів. Руданівці мали обрати вірш, що, на їхню думку, чуттєво, щиро та красномовно розкриває тему кохання. Іван зупинився на поезії Василя Симоненка. Для нього вона має певний символізм, оскільки його батько захоплювався творчістю цього поета. Це посвята і матері, і жінці, і коханій. І от рядки, які я сьогодні зачитав, вони гарно підкреслюють те, яким настроєм жив у той момент сам Василь Симоненко, який переймався цією темою, це від, у нього йшло від душі, і мені захотілося теж передати його почуття. Як люди творчої професії, кожен з учасників проєкту проживав вірші в об'єктиві. А для цього його необхідно зрозуміти та відчути. Рядками вірша Оксани Пахльовської журналістка Ірина Павленко хотіла передати просту істину. Такі рядки цієї поезії, як «Який рік», «Який день», ну, загалом це, як на мене, не має такого значення, оскільки поряд з коханою людиною і всі пори року, і всі дні, вони чудові. Взагалі вивчати вірш про любов сподобалося, оскільки не вивчала віршів ще з університетських років, але пригадати цей процес було класно. Пригадала цей процес і наша Ірина Зінченко. Хочу сказати, що одна справа – читати інформаційний випуск «Підводки», а інша справа – читати вірші. Це зовсім не моє трохи амплуа. Ну, я готувалася, півночі вчила цей вірш, вже моя дитина його вивчила, я все вчила, так хвилювалася. Я думаю, що це такий цікавий досвід, мені сподобалося. І мені ще сподобалося, що сьогодні ми в бібліотеці. Нас дуже тут гарно приймають, і така неспішна лірична атмосфера в бібліотеці, серед книжок, книжки ці пахнуть, і так це допомагає. Не класикою єдиною. У проєкті і вірші нашої землячки Любові Баранової, і авторські рядки руданівця Михайла Цемаха. Цей вірш має назву «Для Незі». Для неї це вже ж йде мова про мою дружину, кохану Дашу. Там не потрібно щось вигадувати. Цей вірш – це моє життя, мої відносини, моє ставлення до неї. Там, чи я люблю тебе, ти більше не питай. Ви ж знаєте, як чоловіки ставляться саме до таких питань. І тому цим віршем я хотів дати відповідь на просте питання. Чи люблю я її? Карина Крикун, Максим Пономарьов. «Цей день».